Діти, всім доброго дня! Зараз у нас на календарі 13 грудня. Це означає, що за графіком в нас стоїть діагностувальна робота, про яку я вам на минулому занятті говорила. Тема діагностувальної роботи – природа восени. Тож для нашого уроку підготуйте, будь ласка, листочок, клітиночку або косу лінію, ручку, гарний настрій та свої знання. Тож розпочинаємо працювати. Діагностувальна робота складається із 9 завдань. Деякі завдання будуть тестовими, а деякі завдання необхідно повністю розписувати та обґрунтовувати. Тож розпочнемо. Після числа та діагностувальної роботи в новому рядочку ставимо циферку 1. В першому завданні ми маємо обрати та записати осінні явища, які характерні для життя звірів. Такі варіанти в нас є. Звірі відлітають у теплі краї, запасають корм, нагулюють жир і облаштовують місце для зимової сплячки, гинуть та линяють. Оберіть правильні твердження про осінні явища в житті звірів та запишіть їх собі на листочок. Можна в один рядочок через кому, можна кожне твердження в новому рядочку. Якщо ви з цим завданням вже справились, тоді переходимо до другого завдання, яке є тестовим. Ставимо в новому рядку цифру 2. Читаємо та заодно прослуховуємо тестове завдання. До якої групи птахів належать шпак, ластівка, лелека, зозуля та соловей? А. Осілі птахи, Б. Зимуючі птахи, чи В. Перелітні птахи. Якщо ви вже знаєте варіант відповіді, то тоді біля циферки 2 зазначаємо букву і те, що записано біля цієї букви. Справились? Третє завдання також тестове. Оберіть, який із названих грибів є отруйний. А. Білий гриб, Б. Бліда поганка, В. Сироїжка. Зазначте біля циферки 3 букву і варіант, який записаний біля цієї букви. Четверте завдання. Нам необхідно в речення вставити пропущені слова. Речення починається так. Восени дні стають пропущене слово, а ночі пропущене слово, ніж улітку. Загадайте, які дні та ночі восени, та запишіть повністю речення, доповнивши його пропущеними словами. П'яте завдання, діти. Ставимо циферку 5. Воно дуже легке, адже полягає в тому, що необхідно в цьому завданні записати назви осінніх місяців. Перший місяць пишемо із великої буковки, наступні назви місяців з маленької буковки через кому в одному рядочку. Шосте завдання. Ставимо циферку 6. Продовжіть речення. При зниженні температури на поверхні води утворюється. Нагадую, що зниження температури – це коли позначка на термометрі сягає нижче нуля. Завдання 7. В цьому завданні необхідно скласти і записати свої речення, в яких ви маєте поміркувати, для чого люди взимку розвішують на деревах годівнички. Запишіть це одним або двома реченням. І залишається, діти, 2 завдання. 8 завдання є тестовим, тому тут необхідно обрати варіант відповіді А, Б чи В. Питання. Твердий стан води називається А. Лід, Б. Рідина, В. Пара.
Оберіть правильний варіант, запишіть букву і те, що біля букви. Ну і останнє завдання, діти. Це завдання, яке полягає в складанні і записуванні ланцюгу живлення, який склався в осінньому лісі. Вчора на уроці ми розглядали тему «Ланцюги живлення в природі». Будь ласка, складіть свій ланцюжок живлення, але той, який склався в осінньому лісі. Отож, якщо ви справились з усіма завданнями, то тоді чекаю фото на виконані роботи ваші. До побачення!